23-річна киянка Вероніка Дідусенко втратила титул «Міс Україна 2018». Виявилося, учасниця порушила вимоги конкурсу. Вона приховала, що була заміжня. За словами виконавчого директора комітету Вікторії Кіосе, інформацію про сімейний стан Дідусенко вони отримали від журналістів. Після цього зв'язалися з самою Веронікою, яка підтвердила нововиявлені дані. У зв'язку з цим найближчим часом той же склад журі оголосить ім'я нової володарки цьогорічного титулу «Міс Україна». Це зроблять під час телеверсії змагання 30 вересня в ефірі одного з українських телеканалів.